Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми поговоримо про роботу спеціальної контрольної комісії Верховної Ради України з питань приватизації. З гостем нашої програми це Павло Різаненко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Павле. Доброго дня, вітаю. Пане Павле, от буквально нещодавно ви у складі делегації спеціальної контрольної комісії за участі трьох народних депутатів, так склалося, поїхали подивитися, яким чином працює Вільногірський гірничо-металургійний комбінат в Дніпропетровську область. Чому поїхали і з чим повернулися, якщо так в загальному говорити? Добре. Я б сказав, що спочатку трохи про комісію. Нова комісія, 16 членів, нові учасники цієї комісії, є багато молодих депутатів, дуже активних, і вже буквально за декілька місяців роботи було, це вже друге виїзне засідання цієї комісії. Коли ми знаємо, що в минулому скликанні комісія, можливо, збиралась на виїзні засідання раз на півроку. І, як то кажуть, це ще не кінець. Я думаю, що за півроку ми проведемо ще пару виїзних засідань. Тепер щодо виїзного засідання саме на цей об'єкт. Вільногірський гірничо-металургійний комбінат – це одна з ключових ланок титанової галузі України, яка складалась ще в радянські часи з Вільногірського ГМК, Іршанського ГЗК, Запорізького титано-магнієвого комбінату та двох підприємств хімічної промисловості – це армянського титану та Суми Хімпром, які виробляли титанові білила. Два ці комбінати, Вільногірський ГМК та Іршанський ГЗК, в 2004 році, буквально на останніх місяцях президентства пана Кучми, їх цілісні майнові комплекси були здані в оренду кримському титану, який на той момент вже на 50% належав Остчем Груп. Тобто, акціонером якого називають пана Фіртеша. Галузь стратегічна, тому що титан – це на 50% всього, 50% титанового металу використовується в аерокосмічній галузі. 10% – оборонна промисловість, 30% – загальне використання, загальне індустріальне використання – це хімічна промисловість, машинобудування. І до 10% – це споживчі товари. Україна займала ключове місце в титановій галузі Радянського Союзу, тому що вся сировинна база знаходилась тут, в Україні. Окрім цих двох комбінатів, Вільногірського ГМК та Іршанського ГЗК, ніхто титанову сировину не видобував. Україна займала, то зараз не займає первинне місце. На теренах колишнього Радянського Союзу так все і залишилось. Тобто більш ніхто в значних індустріальних масштабах не видобуває титанову сировину, це ільмініт і рутіл в основному. Була своя специфіка, тобто ці підприємства не були виставлені на аукціон або конкурс, в якому могли прийняти участь будь-хто, а вони були указом президента, їх цілісні майнові комплекси здані в оренду одному єдиному учаснику. Ну, звичайно, а ви ставите під сумнів на сьогодні, от яким чином саме орендують сьогодні цей комбінат? Тому що були суди, були рішення судів, і насправді, тобто на сьогодні знята ця проблема. В дійсності ніхто не оскаржував законність або незаконність передачі в оренду цілісних майнових комплексів. Ситуація склалась так, що були здані цілісні майнові комплекси в оренду на 5 років, і держава хотіла після 5 років, в 2009 році, це був кабінет міністрів Юлії Володимирівни Тимошенко, Юлія Володимирівна хотіла повернути цілісні майнові комплекси в державне користування. І от тоді вже виникла судова тяганина. Але ніхто не ставив під сумнів сам договір 2004 року. В результаті цієї судової тяганини орендна плата не сплачувалась до 2012 року. Були позови взаємні в одну сторону, в іншу сторону. У 2012 році у січні була укладена мирова угода. Орендар зобов'язався заплатити те, що не було сплачено з 2009 по 2012 рік. І було підвищено орендну ставку за ці комбінати. Вона була збільшена. Якщо до 2012 року сплачували до 8 мільйонів доларів за два комбінати в державу щорічно, то з 2012 року з середини 13,5 десь приблизно мільйонів доларів. Пане Павле,
вдалося почути нам думку керівника цього комбінату. Ключова проблема для нас, чи сплачує комбінат сьогодні кошти до бюджету, чи залишився колектив, чи виконує інші соціальні зобов'язання. Насправді, те, що вдалося почути, кошти до бюджету сплачуються на 20% порівняно з 2011 роком, в 2012 році зросли надходження до бюджету. Залишився колектив, нарощується кількість людей, які готові працювати на комбінаті, і дані по заробітній платі – більше 4 тисяч гривень. Так. Тобто, а які інші претензії? Можливо, комісія побачила які, ну, інші негаразди, які можуть з часом виникнути на комбінаті? Я б хотів підкреслити, що ми побачили там, на виїзному засіданні. Ми зустрілися з керівництвом, нам люб'язно провели екскурсію самим підприємством, щоб ми побачили, як воно працює. І дійсно показники, що порадувало, це те, що підприємство працює стабільно. Воно, це не приклад там оренди ЦМК Олександрія Вугілля, які банально розікрали на металобрухт обладнання. Комбінат працює, показники стабільно зростають. От ви згадали про зайнятість. За минулий рік кількість місць, робочих місць зросла на 84 і становить 4490 працівників. Збільшення заробітної плати 23%. Для прикладу, капітальні видатки збільшились майже в два рази до 74 мільйонів гривень. Витрачає це єдине велике підприємство у цьому населеному пункті. На соціальну сферу витрачається 14 мільйонів гривень, більше на 40%, ніж в минулому році. І, наприклад, сплата податків теж дуже вразила. Якщо в минулому році це було 183 мільйони гривень, то в цьому році 295 мільйонів гривень. Немає питань, що підприємство працює ефективно, що у нього ефективний менеджмент, який знає, що з цим підприємством робити. Тому саме цих питань немає. Але держава сама для себе повинна прийняти рішення. Вона може ефективніше управляти цим підприємством чи не може? Якщо вона не може ефективніше управляти цим підприємством, то, можливо, було б доцільно не здавати цілісний майновий комплекс в оренду, а виставити підприємство на конкурентний аукціон і продати його. Щодо оренди самої, от хтось питає, 13,5 мільйонів доларів – це багато чи мало? Розумієте, це потрібно порівнювати з тим, що це підприємство може заробити акціонерам. Тобто, а по суті, сьогодні користувачем, тобто де-факто аукціонером, після сплати орендної плати, є ось чим груп. Так? На жаль, фінансові показники, окрім цих даних таких позитивних, не розкриваються, тому що це філія, воно не відособлене окреме підприємство з окремою звітністю. Тому можна, знаєте, спробувати оцінити, але ніхто нам не було названо, який прибуток, який дохід цього підприємства. Ну, для цього якраз і потрібно оцінити. Розумієте, якщо для прикладу, я зараз не стверджую, що така ситуація. Якщо здається в оренду за 13,5 мільйонів доларів, а заробляє 50 мільйонів доларів в рік, то скажіть мені, будь ласка, це ефективна, це гарна угода для держави чи ні? Якщо ж навпаки, платить 13,5 мільйонів доларів, а заробляє 10 мільйонів доларів, це, мабуть, гарно. А скільки заробляє, ну, так чисто теоретично, на вашу думку? А от тут з цим виникли певні питання, так? Ну, можна, в принципі, проаналізувати, скільки на виході? Ми просили надати нам фінансову інформацію, нам сказали, що ми виклали своє прохання письмово, що ми зробили, потім ми відповіді не отримали, на жаль. Угу. Це відмова була від керівництва? Я не можу трактувати це як відмову. Ми тільки попросили, ще сплило не так багато часу. Ми побачимо. Mm-hmm. Але ми хочемо оцінити, наскільки ефективна дана угода по оренді цілісних майнових комплексів для держави. Пане Павло, от вдалося також почути вашу думку вашого колеги Едуарда Леонова, який був також з вами у відрядженні, безпосередньо оглядав комбінат, як він працює. Він сказав, що за 5 років на цьому підприємстві, от якщо говорити про кар'єри, які ми візуально бачили на відео, там може виникнути проблема із сировиною. Тобто за 5 років приватному власнику, ну, ці майнові комплекси, по суті, будуть не потрібні, тому що немає де видобувати. І постає питання, чи готовий цей власник приватний переорієнтуватися, шукати десь цю сировину? Яким чином держава може змусити його шукати? Така думка прозвучало на виїзному засіданні, що, можливо, через 5 років сировинна база закінчиться
і так далі таке ж. Я хочу нагадати, що комбінат розробляє одне з найбільших у Європі родовищ, це Малошівське родовище, титан цирконіевих руд. Мова, скоріш за все, йшла про кар'єр. Але, як ми знаємо, освоєння родовища відбувається. Розробили один кар'єр, далі почали розроблювати інший кар'єр. Тобто це буде вимагати просто додаткових капітальних вкладів. А до якого часу ця орендна угода на сьогодні? До 14-го року? На сьогоднішній день угода 4-го року, діяла до 9-го року. Рішенням мирової угоди 12-го року вона була подовжена ще на 5 років з 9-го по 14-й рік. У вересні 14-го року, а точніше за 3 місяці до кінця угоди, держава повинна прийняти для себе рішення. Або вона хоче припинити цей договір оренди і забрати ці цілісні майнові комплекси цих двох підприємств у державне користування і вирішувати, що з цим робити, або подовжити ці договори оренди, або, можливо, третій варіант, я його не виключаю, він теоретично можливий, що уряд на той момент, який буде, прийме рішення про продаж цілісних майнових комплексів орендарів. Пане Павле, от якщо повернутися до початку нашої розмови, сказали, що активно працює комісія, порівняли з роботою попередників ваших. От чому поїхали депутати тільки, якщо проаналізувати, до яких політичних сил вони належать, тільки від опозиції? То чи це не було бажання і не було можливості по графіку депутатів, які представляють Компартію, партії регіонів, позафракційні? Чому тільки опозиціонери зацікавилися, дійсно, яким чином працює Вільногірський комбінат? Ну, інформація щодо виїзних засідань є у всіх депутатів, членів комісії, тому ми пробували повідомити всіх і всі мали можливість. Ну, знаєте, я б ще звернув увагу, що всі три депутати, які поїхали, це депутати, які перший раз стали депутатами. Можливо, є, знаєте, енергія, запал, бажання щось зробити, ентузіазм, багато з цього. Також, знаєте, є у нас по Конституції розподіл влади, є законодавча, виконавча, судова. І якщо влада виконавча і законодавча, тобто, але я маю на увазі більшість партій регіонів, партій комуністів, знаходиться в одних руках, то і фонд держмайна їми контролюється, то навіщо їм там знавати, що там відбувається? Вони і так все знають по іншій лінії, по виконавчій гілці влади. Може це і є причиною. А за підсумками поїздки ви будете інформувати своїх колег чи готувати звіт, яким чином це відбувається? Так, за підсумками виїзного засідання комісії або членів комісії, на наступному засіданні комісії тут, в Києві, будуть заслуховуватися результати цього виїзного засідання. Буде підготовлена інформаційна довідка, і ця інформація буде доведена до відома інших депутатів. Одне завершення нашої розмови. Все ж таки, наскільки може бути об'єктивна ця інформація? Тому що, дійсно, якщо послухати от від вас інформацію, від колеги, який представляє фракцію «Свобода», він каже, ну, держава так само може бути монополістом з виробництва титанових виробів у Європі. Ну, давайте повернемо все у державну власність. Ну, ця партійність, вона не впливає на інформацію, яку ми чуємо безпосередньо від вас і від вашого колеги? Давайте так, я висловлю свою думку. Це вже перевірено не тільки досвідом України, в багатьох країнах, десятками, сотнями років, держава не ефективний власник в дійсності. Для підприємств, які можуть функціонувати в умовах ринкової економіки. Є підприємства, які з особливими характеристиками, але ця індустрія в глобальному значенні, в глобальних масштабах вона конкурентна. І тут потрібен приватний власник. Я не вважаю, що держава зможе ефективніше управляти цим підприємством. Ми можемо, особливо з нашим рівнем законності, який ми маємо, і з нашим рівнем корупції, я впевнений, що держава буде менш ефективно управляти цим підприємством. Питання в іншому. Не про тому, що ефективніше, не ефективніше. Питання в тому, що держава, якщо вона не може ефективно, повинна це підприємство продати на відкритому конкурентному конкурсі, аукціоні, для того, щоб максимізувати доходи від цього підприємства для державного бюджету. А не здавати це в оренду на неконкурентних умовах, якісь одній стороні, на незрозуміло, скажімо так, на непрозорих умовах.
Зрозуміло, дякую вам, пане Павле, за розмову і бажаю вам, ну, щоб дійсно про те, що ви говорили, є бажання в комісії працювати, побачимо, наскільки ефективно ви будете працювати в подальшому. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Павла Різаненка. Залишайтеся з нами і на все добре.